Доброго дня! Мене звати Роксолана, я стоматолог-інтерн першого року навчання. Презентую вам яскраво-кольоровий текучий реставраційний композит Gen Rainbow. Виробник Gen Dental. Переваги: високі естетичні властивості, стабільність кольору, швидке і просте використання. Показання. Використовується при прямих і непрямих реставраціях, реставрації тимчасових зубів, герметизація фісур, відновлення порожнин з мінімальною інвазією 1, 3, 5 класів, тимчасові вкладки, спосіб приготування, застосування. Підготувати поверхню зуба, нанести травильний гель, промити, просушити порожнину, ізолювати зуб, нанести тонкий шар матеріалу в порожнину. І час полімеризації 20 секунд. Протипоказання – наявність в анамнезі пацієнта алергічних реакцій на метакрилатні смоли. Ось, будь ласка, різні кольори.